Свій шлях у театральному мистецтві Серафима Бондарець розпочала з виступів у студентському театрі «Спецсміх». По закінченню коледжу відточувати акторську майстерність продовжила вже у Шосткінському народному театрі. Сьогодні Серафима є переможцем багатьох всеукраїнських конкурсів. Досягнення дівчини відзначені і на державному рівні. Вдруге вона стала стипендіатом президента України. Вже вдруге було важче отримати цю нагороду, тому що ти розумієш, що тебе там знають. Вдруге вже більш досконаліше перевіряють твої документи і важко писати якось по-іншому свою автобіографію чи якось знаходити по-іншому мотивацію свою. Стипендія президента України для молодих письменників та митців у різних сферах мистецтва призначається щороку. Її отримує молодь віком від 14 до 35 років. Сума стипендії дорівнює одному прожитковому мінімуму. Однак витратити ці кошти стипендіати мають на свій творчий розвиток. Перший рік моя стипендія більше пішла на навчання, якось менше цього разу на фестивалі, мені захотілося розвиватися, я дуже багато проходила навчання в режисерській сфері, також я вже вступила в навчальний заклад за покликанням і стипендія стала для цього таким стартом, поштовхом. Стипендіатом глави держави став ще один талановитий шосткинець, відомий не лише в Україні, а й за її межами. 11-класник Єгор Бахмут є лауреатом багатьох міжнародних конкурсів. Перші кроки в музиці хлопець зробив у Шосткінській дитячій школі мистецтв. Його вчителька Ірина Тарасова говорить, Єгор – це справжній музичний спортсмен. Єгор дуже настойчивий. Йому хочеться все більше і більше. Якщо ми готувалися до якого-либо конкурсу, ціль була не тільки поучаствувати. Він як хороший такий спортсмен, він хотів дуже високих результатів. І це давало свої плоди. За цей період ми участвовали в огромном количестве конкурсов и очень сложных, многотуровых. И лауреатство – это результат огромного труда ежедневных многочасовых занятий. Приємну звістку про призначення стипендії президента України Єгор отримав під час участі у Міжнародному музичному форумі в Польщі. Сьогодні він продовжує концертну діяльність вже в Україні, у Чернівцях. Ірина Тарасова переконана, президентська винагорода абсолютно заслужена. Тому що з 6 років, з маленьких п'єс з 2 нот, грати концертліста на даний момент – це огромний труд, усилля. І талант ребенка. Цьогоріч заяви на отримання президентської стипендії у різних сферах мистецтва подали 460 українців. Однак лише половині з них пощастило стати лауреатами. Олена Бакун, Володимир Корисін. Шостке спеціально для ТВ.